Мешканці Мелітополя зняли на відео природну стихію, що нагадує справжній смерч. Маргарита Безбородова дізналася, що це було і чи небезпечні подібні природні явища. У соцмережах з'явилося відео, де видно, як у полі вирує потужний вихор. Зйомка швидко розлетілася по мережі. Багато хто з інтернет-користувачів безапеляційно охрестив побачене смерчем. Дійсно схоже, подумали ми, і вирішили розібратися, що ж таке справжній смерч. У цьому нам допомогли запорізькі метеорологи. Обычно это явление связано с мощной кучево-дождевой облачностью. Под этой облачностью образуются такие крупно-мелкомасштабные воронки с вертикальной осью, которые захватывают при движении, захватывают в верхней части этой воронки капли дождя, а в нижней части могут все, и даже машины, тракторы и так далее. Взагалі таке явище, як смерч, є доволі рідкісним для нашого регіону. Проте подібні випадки бувають. А ось те, що найчастіше запоріжцям вдається засняти на камери своїх телефонів, є половими вирами. Один з різновидів смерчу, які нічим не загрожують запоріжцям і утворюються через вировий рух повітря у спекотну погоду. Метеорологи кажуть, цього року смерчі вони не фіксували. В этом году метеорологами вообще в этом году мы не фиксировались, потому что у нас дискретная сеть наблюдений не на каждой улице, вот. А это такие локальные смерчи, это локальное явление в каком-то определенном районе. Проте, як підкреслює метеоролог, не всюди метеорологічна служба може встежити за такими явищами, як смерч. Не вистачає обладнання. До того ж, смерч часто з'являються на одному і тому ж місці. І повертаючись до Мелітопольського вихру, нагадаємо, що минулого року єдиний справжній смерч зафіксували саме там, у Мелітополі. Найголовнішою відмінністю пилового виру від смерчу є те, що смерч зазвичай з'являється з потужної грозової хмари. Саме так, як це відбувається на відео. Тож, якщо бачите подібне, не наближайтесь. Смерчі у Запоріжжі, хоча не такі вже й потужні, проте все ж можуть завдати великої шкоди.